Мої вітання в ефірі «День за днем» у студії Анна Колівошко. Сьогодні говоримо про таке. В Україні вшановують пам'ять жертв нацистських концтаборів. На підконтрольних територіях нацисти утримували 18 мільйонів бранців. Півсотні юнаків з Кіровоградщини вирушили сьогодні на службу в армію. Участі в АТО вони не братимуть. У школах Кропивницького з'явилися ШОПи – це шкільні офіцери поліції, які проводитимуть уроки з учнями. Далі детальніше. В Україні сьогодні вшановують пам'ять жертв нацистських концтаборів. У цей день 1945 року американські війська увійшли на територію Бухенвальда, одного із найбільших концтаборів на території Німеччини. Він заснований гітлерівцями влітку 1937 року, діяв 8 років. В Бухенвальді за весь період його існування відбули ув'язнення понад 250 тисяч людей. З них 56 тисяч загинули. Вшанування пам'яті жертв нацизму у Києві відбувалося на території Національного історико-меморіального заповідника Бабин Яр. Покласти квіти до пам'ятників прийшли колишні бранці, представники громадських організацій та містяни. На територіях, які контролювали нацисти, вони утримували 18 мільйонів бранців. Тепер 11 квітня – це Міжнародний день визволення в'язнів концтаборів. З перших днів війни була встановлена комендантська година і партизанські зони. Щодня екзекуція, щодня вбивали, вішали. Цей воєнний синдром, він залишиться на все життя. Він не минає. Ті, хто були зі мною в цьому таборі, та й в інших, я ще в двох таборах був. Розумієте, я не можу так. Хоч і здоров'я не дозволяє, але ось душа просить сюди прийти. Півтори сотні юнаків з Кіровоградщини вирушили сьогодні служити в армію. Це перша відправка призовників у цьому році. Всього до кінця весни на строкову службу з Кіровоградщини мають відправити майже 7 сотень юнаків. На збірному пункті обласного військкомату майбутніх вояків проведжали родичі, друзі, представники влади та громадських організацій. На військову службу призовників благословив єпископ Марк. Служитимуть хлопці в залежності від освіти 1 або 1,5 роки. Зі збірного пункту вони вирушать до навчальних центрів. Там їх розподілять у різні війська. Участі в АТО строковики не братимуть. Відправка призовників з обласного збірного пункту триватимуть до 30 травня. Я думаю, це обов'язок кожного у нас справжнього чоловіка, і що потрібно це в житті хоч один раз, але пройти. Я готовий до проходження військової служби. Я думаю, що військова служба допоможе кожному хлопцю стати справжнім чоловіком. І, як сьогодні було сказано, потрібно вміти захищати свою батьківщину. Ми зараз направляємо призовників до навчальних центрів. Ми відправляємо їх на навчальний центр Десна. Вони будуть проходити підготовку, а потім уже після двохмісячної підготовки вони будуть вже відправлятися по Збройним силам, по тим конкретним військовим частинам, до яких їх призначено. В одному з мікрорайонів Олександрії на 2 місяці ввели карантин через скажену кішку. Таке рішення ухвалили на засіданні Державної надзвичайної комісії при Олександрійській міськраді. Випадок сказу зафіксували у багатоквартирному будинку по вулиці Ярмаркова. Щоб запобігти розповсюдженню хвороби, комісія визначила межі загрозливої зони. До неї увійшла 4 вулиці навколо будинку, де виявили хвору тварину. На території цієї зони заборонили проводити виставки, виводити собак, а також вивозити за її межі котів, собак. Баки диких тварин. У неблагополучній зоні проведуть дезінфекцію, щеплять тварин проти сказу, обстежать людей, які контактували з хворою кішкою. Карантинні заходи триватимуть до 6 червня. У Кропивницькому закривають старші класи. В наступному навчальному році без 10-11 класів залишається 11 шкіл. Причина – недостатня кількість учнів, пояснила головна освітянка міста Лариса Костенко. Де навчатимуться старшокласники – далі, розкаже Інна Примак. Це учні єдиного 9 класу 3-ї міської школи. У нинішньому році їх навчання в цьому закладі завершується. У 2019-му 10-й клас тут скасовують. Нам управління освіти дали дозвіл на те, щоб ми працювали над набором 10-го класу хіміко-біологічного профілю. У нас там буквально 2 дитини виявили бажання навчатися. Класи в школах тепер профільні. Їх створюють згідно освітньої реформи, розповіла Людмила Шведова. Відкрити універсальний клас теж не можуть. Залишитись тут на навчання хочуть 15 дев'ятикласників. Треба 25. Ми не можемо відкрити 10 клас. Якби були діти, якби були, ну, скажімо так, відповідна кількість дітей, технічно ми дуже забезпечені і мали б можливість давати якусь профільну освіту.
Для школярів провели тестування. Спочатку онлайн через службу зайнятості, потім анкетування. Учні обирають новий навчальний заклад. Я планую пов'язати своє життя з наукою історично-правового профілю. Планую йти все ж до 10 класу, скоріш за все, в іншу школу. Старатимусь вибирати ті школи, які безпосередньо цього профілю, які має уподобання. Планую на подальше навчатися у педагогічному підліцеї. Хочу поступити на історико-правовий факультет. Начальник міського управління освіти Лариса Костенко розповіла, школа номер 3 не єдина лишається без 10 класу. Таких у Кропивницькому 11. В інших 25 старші класи працюватимуть. Буває так, що діти, батьки кажуть, а ми хочемо просто відсидіти 10-11 клас, тому що дитина не визначилася. І потім після 11 класу йдуть до професійних навчальних закладів, і вони втрачають час, тому що в наших професійних ліцеях вони також здобувають, значить, повну загальну середню освіту і отримують і атестат, і вже отримують робітничу професію. Тести, написані дев'ятикласниками, опрацюють шкільні педагоги та психологи. Результатами поділяться з батьками. Інна Примак, Сергій Баранюк. День за днем. У школах Кропивницького від сьогодні працюватимуть шкільні офіцери поліції. Їх ще називають ШОПи. Вони навчатимуть учнів безпечній поведінці в різних ситуаціях. Крім того, допомагатимуть вирішувати конфлікти у шкільних колективах. Презентували проєкт у 26-й школі. Там побувала і наша знімальна група. В актовій залі школи збирають найменших учнів початкових класів. Саме їм презентують проєкт «Школа і поліція». Шкільні патруль! У Кропивницькому заняття з учнями будуть проводити два офіцери поліції. На кожного з них припадає по 20 шкіл. Вони пройшли спеціальну підготовку, як навчати учнів. Програму занять узгоджували з управлінням освіти. Це патрульні поліцейські, які до цього часу працювали на лінії, тобто патрулювали, охороняли безпеку в нашому місті, які пройшли відповідну підготовку. Вони були відібрані, вони пройшли навчання, тому що ви розумієте, що це діти, тобто елементи педагогіки, педагогічної освіти, знань психології дитини, розвитку, вміння працювати з сучасними дітьми. Інспектори не лише проводитимуть заняття, а й приходитимуть на батьківські збори, відкриті уроки та допомагатимуть учням у конфліктних ситуаціях. У школах ШОПи з'являтимуться по заздалегідь узгодженому з навчальними закладами графіку. Якщо виникнуть питання, діти зможуть зателефонувати поліцейському. Кожна дитина може звернутися і на гарячу лінію, і саме до відповідальної людини для того, щоб отримати консультацію. Іноді наші діти не завжди відкриті, і ми хочемо їх навчити, щоб вони були відкриті, щоб якщо є якась проблема, то щоб вони знали, що її завжди можна вирішити. Після презентації проекту ШОПи проводять перший урок. Першокласникам розповідають, як поводити себе в різних життєвих ситуаціях та уникнути конфліктів у колективі. Шкільний поліцейський Антон Левандовський говорить, нерідко до них звертається батьки та вчителі саме через поведінку учнів. Наприклад, було в нас звернення щодо вживання нецензурної лайки, тому що батьки дуже схвилювалися з цього приводу і попросили провести профбесіду. Інколи звертаються і вчителі, бувають випадки, коли діти шкодять майно один одному. Після уроку школярі розповідають, що запам'ятали найбільше. Якщо в тебе сталася якась аварія чи щось погане сталося, що не треба стіснятися викликати поліцію. Треба, звичайно, викликати поліцію, якщо поруч тебе немає дорослих. Кропивницький – сьоме місто в Україні, де запрацював проект «Школа і поліція». Яна Семнюк, Анатолій Басистий. День за днем. Музей «Просто небо» облаштують на території фортечних валів в обласному центрі. Про це повідомила начальник міського відділу з охорони культурної спадщини Надія Лісняк. Реалізувати задумане зможуть не раніше наступного року. Фортеця Святої Єлисавети – це унікальна фортифікаційна пам'ятка 18 століття. Її побудували в 1752 році. Фортеця мала форму шестикутника, 10-метрові земляні вали, глибокі рови, 6 бастіонів. Гармати захищав дерев'яний палісад. Нині на території залишилося
вулиця Оборонні земляні вали. Відділ охорони культурної спадщини оголосив тендер на створення облікової документації для фортечних валів. Переможець має знайти архівну документацію про створення фортеці, а також провести необхідні пошукові, геодезичні та археологічні роботи. Таким чином хочуть розробити програму відновлення фортеці Святої Єлисавети з перспективою створення заповідної зони. Програма передбачатиме збереження існуючих пам'яток архітектури, запрошує до співпраці краєзнавців, археологів та науковців. Ми хочемо наповнити програму нашої фортеці не тільки реставрацією, але і музеїфікацією. Очистити один із бастіонів, можливо, це буде бастіон Андрія Первозванного, який ми бачимо, входячи в основні центральні ворота біля копілки з лівої сторони. Він повністю покритий рослинністю. І з подальшими рекомендаціями археологів з приводу укріплення валів, з приводу відтворення валів. Другий том книги пам'яті військовослужбовців Збройних сил України презентували у Кропивницькому. Вона видана за ініціативи та на кошти Міністерства оборони України. Всього 1000 примірників. Це паперова версія інтернет-проекту «Книга пам'яті». В ній зібрали біографії та фото 900 загиблих в АТО військових із Запорізької, Івано-Франківської, Київської, Кіровоградської, Луганської, Львівської областей та Автономної Республіки Крим. Видання підготував Національний військово-історичний музей України. На презентацію в бібліотеку імені Чужевського запросили волонтерів та родичів загиблих. У книгу увійшли біографії 143 бійців з Кіровоградщини. 150 примірників передадуть рідним військових. Книга зроблена по територіальному устрою України і відповідно по алфавітному порядку. Більшість родин навдячна музею за цю роботу. Є питання того, що чому в даному випадку з самої назви, ви бачите, що книга пам'яті військовослужбовців Збройних сил. Виникло питання, говорить, доцільно ж робити всіх. Ми згодні, що доцільно робити всіх, але коштів на це немає. Ну, там є пропозиції, зараз над ними працюють. В останньому поєдинку 26-го туру прем'єр-ліги у Львові зустрічалися «Карпати» та «Кропивницька зірка». Перед матчем команди ділили між собою 8 та 9 місця. Рахунок у матчі у першому таймі відкрили львів'яни. Подробиці гри далі від Олександра Сметанка. Перший тайм був за львів'янами. «Карпати» відкрили рахунок на 23-й хвилині. Олексій Гуцуляк ударом головою змусив капітулювати воротаря гостей 1-0. Ми контролювали гру в першому таймі, що стосується, десь ми собі приблизно уявляли, як буде будувати гру наш суперник зірка. Основною нашим завданням при обороні треба було справитися з їхніми швидкими контратаками. Після перерви у другому таймі зірка відігралася за 5 хвилин. Арно Гедж з правого флангу прострілив на Дмитра Білонога, який ударом у дотик відправив м'яч у сітку 1-1. Потім на перший план вийшов арбітр матчу Ігор Пасхал. На 54-й хвилині друге попередження отримав гравець Левів Іван Лобай, і господарі залишилися у меншості. Другу жовту картку арбітр показав і захиснику зірки Арману Оганесяну. Коли йде звичайна боротьба і ігрове зіткнення головами, нічийний м'яч, йде боротьба, ну яка жовта картка може бути? Не ліктем, не була виставлена рука, яка друга жовта картка? Людина зламала нам всю гру. У рівних складах «Карпати» забили вдруге на 65-й хвилині після удару Сергія Мякушка. На 74-й хвилині зірка залишилася в 9-х. За друге попередження з поля пішов Іван Цюпа. У меншості кропивничанам не вдалося відігратись. Поразка 2-1. «Карпати» перемагають і виходять на 8-е місце. Зірка опускається на 9-е. Ми грали сьогодні з нашим прямим конкурентом по турнірній таблиці. І, звичайно, у наші плани не входила поразка. Хід гри давав нам свої шанси. Як далі будемо рухатись? Ми готуємось від гри до гри. У наступному турі цієї неділі «Зірка» вдома зустрічається зі ще одним конкурентом за місце у прем'єр-лізі – одеським «Чорноморцем». Олександр Сметанко, «День за днем». Наразі це усі новини. Залишайтеся із каналом «Кіровоград». Побачимося завтра у «День за днем».
нашому телеканалі настав час дізнатись інформацію про погоду. Про те, якою вона буде у четвер, 12 квітня, розповім я, Інна Примак. Вітаю! 12 квітня космічний корабель «Восток-1», пілотований Юрієм Гагаріним, стартував з космодрому Байконур, що в Казахстані. Він зробив за 108 хвилин один виток навколо Землі і вдало приземлився. Якою ж буде погода, дізнаєтеся просто зараз. Майже весь день 12 квітня буде хмарним, до обіду без опадів. А вже в другій половині дня можливий дощ, який завершиться до вечора. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. Вночі по області синоптики обіцяють від 7 до 9 градусів за Цельсієм, в день 16-17 градусів вище нуля. У Кропивницькому вночі чекайте від 9 до 11 градусів, в день прогнозують 14-17 градусів тепла. Радіаційний фон лишатиметься на рівні 14 мікрорентген за годину. Я вам бажаю, в незалежності від того, яка погода за вікном, чудового настрою та затишку і комфорту у ваших домівках. До зустрічі на нашому телеканалі.